Максимальний уікенд. В останньому турі першого кола Олександрія, Зірка та Украгроком синхронно здобули мінімальні перемоги. Кіровоградці вдома приймали знекровлену травмами та дискваліфікаціями Тернопільську Ниву. У першому таймі на полі тривала переважно позиційна боротьба. Найнебезпечніший момент виник на 22-й хвилині біля воріт гостей. Андрій Мостовий підключився до атаки, отримав пас від Ярослава Галенка і з 8 метрів не влучив у ворота. Незадоволений грою своїх підопічних Микола Федоренко у перерві матчу зробив дві заміни, одна з яких – вихід на поле Дмитра Осадчого – стала вирішальною. Як показала гра, заміни зробили правильні і дуже добре вийшов Гончик, і дуже добре вийшов Діма Осадчий, і забив вирішальний гол. Але спочатку команди обмінялися вилученнями. На 53-й хвилині після кутового удару біля воріт Ниви Віталій Сокоренко відмахнувся від суперника. Арбітр був невблаганним. Червона картка гравцю Зірки. У більшості гості грали лише 10 хвилин. Степан Гірський у боротьбі з Дмитром Осадчим заробив друге попередження і пішов до роздягальні. У грі 10 на 10 суперники обмінялися гольовими моментами. Спочатку Андрій Мостовий програв дуель голкіперу Ниви, а на 75-й хвилині Сергій Загинайлов пробачив господарів. Загинайлов так старався, що м'яч запустив в третій ярус, як кажуть, по висоті. Замість того, щоб спокійно положити м'яч, практично вже... Не забиваєш ти, забивають тобі. На 77-й хвилині після передачі Андрія Мостового герой матчу Дмитро Осадчий ударом у ближній кут приніс Зірці перемогу 1-0. Ми могли виграти і 3-0, могли проігрувати 1-2. Ну так сложилось, що ми не пропустили. Ми забили і виграли, завивали 3 дуже важливі очка. Коуч Ниви Ігор Яворський після гри нарікав на невиконання деякими гравцями установки на гру. Не було креативу всередині поля, не вистачало остроти впереді, мало нападаючи цеплялися м'яч в центрі серед двох центральних захисників, повільно відкривалися. Футбольний трилер зі щасливим кінцем відбувся в Олександрії, де Головківський Украгроком зустрічався із футбольним клубом «Полтава». І тут не обійшлося без двох вилучень, щоправда, у складі одної команди. Полтавчани, у гру яких вписалися екс-гравці «Зірки» Владислав Насібулін та Вадим Шаврін, активніше розпочали поєдинок. В одній із атак гостей свою майстерність продемонстрував голкіпер «Аграріїв» Сергій Науменко. Були моменти для взяття воріт і у господарів, але В'ячеслав Горбаненко та Віталій Пономар били у руки голкіперу Полтави. А наприкінці першого тайму стався один із ключових моментів матчу. За удар суперника після зупинки гри червоне світло перед собою побачив Владислав Насібулін. Зайвого господарі розіграли вже на початку другого тайму. Дмитро Бровкін скористався передачею Євгена Лозового і провалом центральних захисників гостей та немов рукою поклав м'яч у сітку воріт. 1-0. А на 75-й хвилині полтавчани залишилися в 9. Голкіпер Полтави Максим Кучинський спочатку вкотре врятував свою команду від голу, а потім вирішив поспілкуватися з арбітром. Рефері таке панібратство не зрозумів. Друге вилучення у матчі. Проте навіть у такій ситуації полтавчани зуміли відігратися. Це Олексій Зозуля покарав господарів за розслабленість 1-1. За 11 хвилин, які залишилися до завершення гри, Украгроком змарнував декілька можливостей забити вирішальний м'яч. І лише у доданий арбітром час на останній 94-й хвилині Дмитро Бровкін б'є з льоту і м'яч рикошетом від захисника гостей таки влітає у ворота Полтави 2-1. Після завершення гри наставник господарів Юрій Гура не приховував емоцій. Наконец-то 394 минути, які ми не могли забити, забили 2. Тим більше я дуже рад, що наконец-то Діма Бровкін розпечатався. Я думаю, це все старається, працює і все приносить свої плоди
Очень благодарен ребятам. Протилежний настрій був у відомого кіровоградським прихильникам футболу Іллі Близнюка. За допомогою мобільного зв'язку президент полтавського клубу Леонід Соболєв на емоціях повідомив журналістів про зняття команди з чемпіонату. Заявку о снятии с чемпионата в Украине. Я в этой игре участвовать больше не буду. Все, прекращаю, снимаю команду с чемпионата. Вы все сами слышали, я ничего не уполномочен комментировать, это президент говорил. Спасибо. Спасибо. Здобула перемогу на екваторі сезону і Олександрія. У Миколаєві наші земляки ще не перемагали. 3 нічиї та 7 поразок. Цю неприємну традицію олександрійцям вдалося перервати завдяки влучним ударам Сергія Старенького та Руслана Зайналова – 2-1. На проміжному фініші Олександрія – 4-та. Покращили своє турнірне становище «Зірка» та «Украгроком». Кіровоградці завершують перше коло на 6-му місці, «Украгроком» – на 11-му. Олександр Сметанко, Роман Сташенко. Новини спорту.